Коли закінчиться енергетичне свавілля на Буковині? Скільки отримали та на що витратили? У Чернівцях прозвітували про виконання бюджету за січень-листопад 2014 року. У місті обговорили буремні події, які назавжди увійдуть в новітню історію. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінта і розпочинаємо новини міста. Хаотичне вимкнення електрики, яке зненацька застає буковинців у власних будинках, ліфтах, багатоповерхівках і на темних вулицях, має припинитися. Втім, коли це станеться, не знає жоден чиновник, починаючи з місцевих рад і завершуючи Мінпаливенерго. Чому ж зникає світло в наших оселях? Дивіться далі. Сьогодні зранку була команда о 8.15 зняти навантаження 80 МВт. Це є 30% області. Ось так, раптово і без зайвих реверансів, диспетчери «Укренерго» щодня повідомляють головну енергетичну компанію області про знеструмлення. На роздуми дають 5 хвилин. Якщо ж «Обленерго» не виконує розпорядження диспетчера, відключається за допомогою дистанційного відключення диспетчера, тобто він натискає кнопку. Тому хочеш не хочеш, та вимкнуть. В українській енергосистемі ж бо надзвичайний стан. За словами Олексія Шикети, 28 енергоблоків країни зараз перебувають на ремонті, поточному чи аварійному, а паливо на теплоелектростанціях з кожним днем все менше. На превеликий жаль, в найближчій перспективі сказати, що ситуація виправиться, я не можу. Близько 3000 МВт – такий дефіцит потужностей в українській енергосистемі. Тому пережити цю зиму – завдання не з легких. Особливо, коли не знаєш, чого чекати від українських енергетиків. Найперше запитання, яке турбує чернівчан – в який час вимикатимуть світло? Пік сьогодні проходить ранішній з 8 до 11 години, вечірній з 17 до 21. Під такі розгрузки навантаження і складені відповідні ці графіки. Приблизні розклади відключень тепер публікуватимуться на сайті «Обленерго» та веб-ресурсі міської ради. Він буде постійно коригуватися, але тут є виключно вулиці в розрізі номерів будинків і години відключення. Орієнтовні. Орієнтовні, бо на місцях лише виконують вказівки. Ініціатива ж іде зверху. Ніхто, крім міністерства, ніхто, крім тих очільників, які володіють ситуацією з паливом, з вуглем, з потужністю, крім них ніхто і не знає, коли будуть відключення. Тож владники проситимуть Київ внести ясність у процес аварійних знеструмлень. Від міської ради і від обласної державної адміністрації готовиться звернення до Кабінету міністрів і до Мінпаливенерго, щоб оцей хаос в енергетиці якось припинити. А поки чернівчан закликають економити світло і вимикати зайву техніку. Адже зменшення споживання електрики в наших оселях у пікові години, на думку владників, ефективніше, ніж вимкнення, скажімо, вуличної ілюмінації. До кожної підсвітки треба підійти і вручну відключити. Машина, бензин, людський ресурс, то, що ми зекономимо, порахувати, чи воно вартує цього. Не вартує. Ні. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вибивання коштів чи недобросовісне виконання службових обов'язків? За висновками податкової перевірки, з підприємства «Чернівцігаз» хочуть стягнути 37 мільйонів додаткових нарахувань та штрафних санкцій. Як пояснюють такі дії фіскального органу газовики? Далі у сюжеті. 4 місяці тривала планова перевірка податківцями діяльності ПАТ «Чернівцігаз». Керівник підприємства Віктор Горда запевняє, процедура вперше чомусь затягнулась надовго. Після її завершення газовики отримали пакет повідомлень, у яких йдеться про стягнення з підприємства 37 мільйонів додаткових нарахувань та штрафних санкцій. Таке рішення податківців «Чернівцігаз» вважає невмотивованим, адже під час перевірки працівники фіскальної служби не взяли до уваги аргументи та пояснення іншої сторони і відкинули свої ж попередні приписи та коригування, що в свою чергу є свідченням заангажованості та упередження. Перше, на прес-конференції прозвучало про роботу нашого підприємства з якоюсь прокладкою. Ну, насправді, я не знаю такого економічного терміну і взагалі не розумію, про що йде мова. Я знаю такий термін, як посередник, але насправді в газовому господарстві не існує посередників, існують комерційні постачальники природнього газу, яких більше ніж півтисячі на території України.
Слідуючи, ПАТ «Чернівцігаз» ніколи не закуповував газ для потреб населення ще й завищеною ціною. Крім того, впливати на ціну палива підприємство не в змозі, адже тариф формує Національна комісія. Газовики сподіваються, що висновки перевірки – це лише некваліфіковане виконання обов'язків інспекторами, а не повернення до старих схем із вибивання коштів. Вони запевняють, зазначена сума нарахувань та санкцій негативно вплине на діяльність підприємства. Та сума, яка нарахована, вона рівна річному фонду заробітної плати. Та сума, яка нарахована, вона рівна інвестиційній програмі 2 років. Та сума, яка нарахована, вона рівна річному фонду оплати податків. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви отримуєте там 20 тисяч гривень на рік, до вас прийшли і сказали, віддайте ці 20 тисяч гривень, і ніяким чином це не вплине на ваш бюджет. Хіба це не абсурд? Керівництво «Чернівцігазу» розповідає, неодноразово отримували від працівників фіскальної служби пропозицію перейти на оподаткування в сусідню область. Таким чином Буковина може втратити одного з найбільших поповнювачів бюджету. Крім того, говорять і про політичний підтекст у нинішньому конфлікті. У подальшому газовики оскаржуватимуть рішення податківців у суді. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Скільки отримали та на що витратили? У Чернівцях прозвітували про виконання бюджету за січень-листопад 2014 року. Публічне обговорення відбулося за участю представників громадської ради. Сума видатків міста за січень-листопад 2014 року – понад 1 мільярд гривень. Найменший темп приросту спостерігається в 2014 році, це всього 5,2%, тому що порівняно з 2013 роком, тому що мінімальна заробітна плата не підвищувалася, залишилась відповідно на рівні 1218, відповідно таким же лишився посадовий оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки в розмірі 852 гривні та прожитковий мінімум в розмірі 1176 гривень. Понад 86% всіх видатків загального фонду міського бюджету соціально спрямовані. Найбільше у Чернівцях витратили на освіту. На другому місці – забезпечення та соціальний захист населення. На третьому – фінансування охорони здоров'я. Що ж стосується грошей на оплату праці працівникам бюджетних установ, розрахунки за енергоносії та комунальні послуги за січень-листопад, то вони профінансовані у повному обсязі, запевняють експерти. У Чернівцях цього року не обійшлось без податкового боргу. Десятки підприємців зростили заборгованість за міську землю в мільйони гривень. По земельному податку це Чернівецький хлібокомбінат – 1,874 мільйона, ДП легкого машинобудування «Чернівці Легмаш» – 1,2 мільйона, Чернівецьке автотранспортне підприємство – майже мільйон, Чернівці облпаливо – 594 тисячі, Черемош – майже півмільйона. Та й по орендній платі за землю також є чимало підприємств, які ще не розрахувалися цього року. За словами експертів, вже проводиться відповідна робота зі злісними боржниками. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь. Далі про те, наскільки необхідною є децентралізація влади в нашій країні та про те, від кого міська дитяча клінічна лікарня отримала щедрий подарунок – кисневий концентратор. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту «Промінь CV.UA». Минула ніч у зоні АТО пройшла спокійно, однак у день окремі терористичні угрупування здійснили кілька провокаційних обстрілів позицій українських силовиків. Наші військові зупинили кілька спроб бойовиків розширити присутність на нейтральних територіях у зоні конфлікту. Також було знешкоджено групу у складі 12 диверсантів, які намагалися проникнути в тил наших військ в районі населених пунктів Глобовське, Новотошківка. В результаті вправних контрдиверсійних дій групу було локалізовано. На пропозицію українських бійців скласти зброю та здатися, терористи розпочали хаотичну стрілянину. В результаті бою основну частину диверсійно-розвідувальної групи було знищено і 2 терористи затримані. Їм надано необхідну медичну допомогу та доставлено визначене командуванням місце для проведення допиту. У своїх показах один з полонених терористів, зокрема, повідомив, що інструктаж та конкретні завдання їхній групі давав офіцер Збройних сил Російської Федерації. Втрат серед наших військових внаслідок цього зіткнення і загалом за добу немає.
Президент Петро Порошенко призначив Олександра Турчинова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що домовленості про призначення Турчинова було досягнуто ще декілька тижнів тому під час перемовин про склад уряду. Повідомляють, що Турчинов отримає посаду секретаря РНБО з розширеними повноваженнями. Як відомо, під час коаліційних переговорів Турчинов просив для себе посаду секретаря РНБО, віце-спікера, але президент відмовив через неконституційність суміщення. Міжнародна організація з міграції та підтримки ЄС та Німеччини розширює свою допомогу переселенцям із Криму та Донбасу. Європейський Союз виділив 6,5 мільйонів євро, а Німеччина надала 680 тисяч євро. Із цих грошей виплатять разові грошові компенсації більше як 5 тисячам родин переміщених осіб на Харківщині. Регіон обрано тому, що він межує з Донбасом і наразі розмістив близько чверті від усіх вимушених переселенців. Програму фінансує Бюро Євросоюзу із гуманітарної допомоги та громадянського захисту. Грошова допомога є найефективнішою в такій ситуації. Вона дозволяє гідно прийти на поміч вразливим родинам та дає можливість їм покрити такі потреби, як плата за житло, придбання теплого одягу, ліків та інших необхідних речей, зазначає голова представництва бюро в Україні Мамар Мерзук. Раніше у Кабміні заявили, що в Україні зареєстровані вже понад 600 тисяч переселенців із зони проведення АТО та анексованого Росією Криму. Чи перейшли представники Народного фронту від обіцянок до реальної роботи? Яких реформ найближчим часом чекати від нового уряду? Дивимося разом. Процес ухвалення державної казни на наступний рік буде важким, розповідає народний депутат Максим Бурбак. Уряд планує низку змін до податкового та бюджетного кодексів. Прогнозується також зменшення соціальних виплат та масштабна приватизація важливих об'єктів. Незрозумілою залишається і ситуація щодо призначення губернатора Буковини. Відомо, що нині адміністрація президента погодила кандидатуру першого заступника, та уряд саботує таке рішення. Не дивно, адже боротимуться за крісло очільника області люди прем'єра та президента. Нардеп не приховує, на цій посаді бажав би бачити свого однопартійця Олександра Фещука. Думаю, що ближчим часом буде призначене керівництво, тому що цілком логічно, що при прийнятті бюджету області треба, щоб був голова облдержадміністрації, який буде відповідати за виконання цього бюджету. Про свої подальші кроки щодо покращення ситуації в області Бурбак небагато говорить. Забув нардепі про обіцянки на посаді міністра інфраструктури стосовно відновлення авіасполучення у Чернівцях. Тоді до міста тричі приїжджали спеціалісти цього відомства, та проблему так і не вирішили. Нині нардеп стверджує, ремонтувати смугу литовища було недоцільним, хоча навесні декларував зовсім інше. Давайте повернемося у квітень місяць, коли зустрічався з депутатським складом Чернівецької міської ради, де не радив їм витрачати понад 6 мільйонів гривень, закопаних в землю, ні на що. Будучи вихідцем із Чернівецької області, Бурбак відмовився вступати у міжфракційне об'єднання «Буковина». Мотивував це тим, що не бажає входити в групу з представниками колишньої влади, зокрема Богданом Онуфриком, попри те, що на минулому скликанні вдало співпрацював з регіоналом Геннадієм Федоряком. Він стверджує, на засідання його не запрошували, хоча днями нардеп Іван Рибак запевнив, повідомив усіх депутатів Народного фронту особисто. Нас не запрошували ні на збори, а могли не запрошувати, я ж не знаю, ж не долар всім подобатись. Ну там зібралася почесна команда чернівчан, то впевнено най вирішують всі найкращі питання Буковини. На минулому скликанні Максим Бурбак щомісяця отримував компенсацію за оренду житла – 15 тисяч гривень. Нині нардеп стверджує, від такої допомоги відмовився. Я живу на квартирі, яку орендую за свої кошти. Це трохи зручніше, тому що я жив біля міністерства і мені було зручно там винаймати квартиру за свої кошти. Там і проживає надалі. Максим Бурбак запевняє, слідкує за життям чернівців. Йому відомо про ситуацію на водоканалі, та він стає на захист горе-начальника Андрія Штогринця, який дозволяв собі словесно ображати підлеглих. Я тепер розумію цього керівника, який прийшов і почав наводити лад, як став наспротив колектив. Я те ж саме проходив у міністерстві. У мене було дуже такі цікаві відносини з державним підприємством «Украерорух». Заперечує Максим Бурбак і інформацію про те, що дехто з представників Народного фронту вже розпочав переговори щодо вступу в іншу партію. Невідомо нардепу і те, хто очолюватиме обласну організацію їхньої політичної сили. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Про децентралізацію влади в Україні говорить уже більше 10 років. До цього питання теоретично підходив другий президент нашої держави Леонід Кучма під час підготовки змін до Конституції. Однак тоді до практики наші політики так і не дійшли. Нинішнього ж року нові парламентарі в один голос заявили, що децентралізація влади в країні вкрай необхідна.
З 27 листопада новообрана Рада працює в Україні. Вже сформована коаліція, уряд та комітети. Важливим питанням залишається прийняття бюджету на 2015 рік. Запропонований Кабміном проект не влаштував Міжнародний валютний фонд, оскільки в ньому, за словами фахівців, незважаючи на серйозний спад економіки і військові дії в Україні, закладено зростання доходів на 54 мільярди гривень, а витрат – на 43. До того ж, вони лягають на плечі пересічних людей та органів місцевого самоврядування. Громада сьогодні повинна сама визначати, що вона хоче зробити, як вона, в який спосіб хоче це робити і які ресурси на це витрачати. Якщо цього не буде зроблено, то гріш ціна всім нашим заявам, всім голосуванням за програми уряду, за створення і написання і довгоочікуване суспільством погодження коаліційної угоди в парламенті, нічого не зміниться. На Україну чекають нові реформи. Їх у народі вже називають шоковою терапією, оскільки Кабмін не обіцяє громадянам наступного року багатого та щасливого життя. А навпаки, жорсткий режим економії, скорочення соціальних видатків, суттєве зростання плати за комунальні послуги і багато іншого. Малоприємні кроки урядовця, за словами народного депутата України Івана Рибака, є вимушеними. Вони потрібні після того, коли цей парламент виконає свою технічну функцію. А технічна функція сьогодні цього парламенту, восьмого скликання, вимагає одного – прийняти пакет, реформістський, так би мовити, пакет, і тоді можемо всі просто розходитись. В українському парламенті створене міжфракційне об'єднання «Буковина». До нього ввійшли депутати, які родом з Чернівецької області, а також ті, хто працював на розвиток краю. Головою об'єднання обрали народного депутата Оксану Продан. Микола Федорук, в свою чергу, поскаржився, що представників Народного фронту на засідання не запросили. Щоправда, заяву Федорука спростували. Я особисто підходив до Миколи Трохимовича і кажу, ми в коридорі, у кулуарах зустрілись, кажу, Микола Трохимович, там утворюється міжфракційне об'єднання «Буковина». Він промовчав, нічого не сказав. От і все. Також, за словами нардепа, в міжфракційне об'єднання «Буковина» не увійшов колишній губернатор Чернівецької області Михайло Папієв. Щодо колишнього регіонала Ігоря Шкробанця, то вже подано низку заяв міністру Квіташвілі, аби той переглянув його призначення керівником Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Напередодні свят міська дитяча клінічна лікарня отримала щедрий подарунок від благодійників – кисневий концентратор, який забезпечує відділення кисню від кімнатного повітря. У медичній практиці він застосовується в багатьох областях терапії і буває вкрай незамінний в екстрених випадках. Обладнання вкрай необхідне за певних хвороб. Його закупили благодійники із церкви «Шлях перемоги». Цей прилад, він абсолютно незамінний в тих ситуаціях, коли у дитини гостре запалення легень або гостре запалення бронхів, яке супроводжується дихальною недостатністю. Це дуже корисний прилад, який нам допоможе працювати з маленькими нашими пацієнтами. Саме головне, що він буде позбавляти її від кисневої недостатності, насичуючи їх організм таким необхідним киснем. Концентратор доброчинці замовили у Києві. Він повністю готовий до застосування. Також благодійники влаштували дітям у відділенні свято та вручили подарунки. Дуже цікаве свято, ми дуже раді. Дуже сподобалося для діток, прекрасне свято. Дякую за таке свято для наших діток у теперішній час. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. 2014 рік добігає кінця, він був чи не найважчим в історії Незалежної України. Революція Гідності, понад 90 днів протистоянь на Майдані, герої Небесної Сотні. А далі ще складніше – прихід окупанта на нашу землю, загиблі захисники і війна, яка триває й досі. Журналісти Чернівецького променю разом з буковинськими активістами підбили підсумки року, що минає. Повалення режиму Януковича, анексія Криму, війна з Росією, врешті підписання угоди з ЄС і невпинна боротьба за незалежність країни. Ще й на додачу – скорбота за загиблими на Майдані та бійцями АТО. Саме таким видався рік коня в Україні. Він залишиться в історії і його навряд чи забуде нинішнє покоління. Обговорити минуле, щоб змінити майбутнє – те, для чого зібралися активісти, духовенство, науковці, журналісти та небайдужі чернівчани. Насамперед, звичайно, цікавить політична ситуація. Політична ситуація не тільки в державі, а й в світі. А й чому ми так довго, понад рік, ми революцію проводимо, анексію провели в лапках, не ми ж, звичайно. І війна триває, яку
десь хтось досі називає АТО. Аби вільно рухатися далі та виборювати краще майбутнє у наступному році, потрібно враховувати помилки минулого, вважають політологи. Адже революцій у незалежній Україні було три – у 91-му, 2004-му та 14-му. Втім, очікуваних змін для людей вони не принесли. Тож нині надія одна. Майбутнє переможе минуле. Обов'язково переможе. Зараз вступило в боротьбу наше молоде покоління. Вони будуть будувати країну під себе, а не під нас. Що ми могли зробити, ми зробили. Найважливіше для нашого покоління – не заважати їм. Дійсно, рушійною силою та першою, хто почав боротьбу за Україну, була молодь. І навіть донині студенти не опускають руки. Вони створюють громадські організації, стають волонтерами, їдуть воювати на Схід, контролюють роботу чиновників та навіть впливають на неї. Кажуть, чим далі, тим важче працювати з новою владою. Насправді, не так вже ми бачимо, що зараз легко, тому що коли був Майдан, ми відчували за собою велику шалену підтримку. За нами йшли тисячі, зараз цих людей є менше. І тому тиснути все важче і важче. Патріотична молодь, як кістка в горлі для чиновників. У боротьбі за прозору та чесну владу активісти продовжують стикатися з бюрократичними моментами. Зокрема, юний вік та брак досвіду завадив висунути свою кандидатуру на виборах цього року. Але й тут вони не здалися. Ми брали в них участь яким чином? Таким, що працюючи в своїх громадських організаціях, ми слідкували за тим, щоб ці вибори проходили в нормальний, демократичний, в шляхом і відповідно до тих правил гри, які вони встановлені. Ентузіазму молодих активістів не розділяють і більш досвідчені. Кажуть, історія повторюється. І змінювати країну треба докорінно, особливо систему влади. Тішитися новими обличчями у парламенті не варто, кажуть науковці, адже часто їхня патріотичність швидко розчиняється у депутатському кріслі. Якщо ви зараз підете у владу і вас запросять на ту владу, через рік про вас можна забути. Так само, як ми забули про журналіста Шевченка, журналіста Ар'єва, да? Пам'ятаєте таких видатних журналістів? Так само ми скоро забудемо про журналіста Наєма, Лєщенка. Аби вижити в наступному році, який, за прогнозами експертів, буде значно важчим за попередній, уже зараз потрібно приймати важливі рішення. Адже запропоновані Кабміном реформи неабияк вплинуть на людей. Зменшуться виплати, відповідно, життя стане складнішим. Тому, щоб не впадати у вічі, священники радять об'єднати всі сили і не забувати про те, якою ціною нам дається свобода. Треба, щоб ми зустрічалися, треба, щоб ми говорили для того, щоб ми знали, що нас чекає далі, як ми маємо рухатися всі разом. Всі. Бо якщо будемо рухатися хтось кожний окремо, нічого не вийде. Активісти не будуть стояти осторонь, коли формуватиметься бюджет країни та впроваджуватимуться шокові реформи. Вони розуміють, що від якісної системи влади залежить життя всього українського народу. Марина Черней, Клим Євмін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини від кореспондентів Чернівецького променя. Нагадаю ще раз про найголовніше вівторка. Коли закінчиться енергетичне свавілля на Буковині? Скільки отримали та на що витратили? У Чернівцях прозвітували про виконання бюджету за січень-листопад 2014 року. У місті обговорили буремні події, які назавжди увійдуть в новітню історію. А вже за кілька хвилин з гостями студії ми обговоримо проект Держбюджету 2015. Дочекайтеся.